На календарі 16 грудня, середа. Сонце зійшло о 7:29, захід о 16:05. За народним календарем 16 грудня вшановується пам'ять преподобного Івана Мовчальника. В народі цей день називали Днем світової німоти і радили, як можна менше розмовляти та розповідати про себе, щоб уникнути безглуздих пліток. Якщо цього дня вітер дме з півночі, то вважали, що будуть великі морози. А ось якою буде погода сьогодні, 16 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 16 грудня 2015 року у Миколаєві та області майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться, без опадів. Вітер північний 1,3 метрів на секунду. Атмосферний тиск 773 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 54%. У Миколаєві нічна температура мінус 3 градуси, а в день плюс 1 градус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується мінус 1, мінус 3, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 0 плюс 4 градусів. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп на 16 грудня. Що віщують нам зірки? Овен. Нові покровителі або партнери допоможуть реалізувати намічені ідеї та плани. Ділова активність і підприємливість повинні принести очікувані результати. Ввечері домашні клопоти зажидають рішучих дій. У відносинах з домочадцями назріває конфліктна ситуація, яка вирішиться на вашу користь. Тілець. Не виключена зустріч зі старими друзями або колишньою любов'ю. Але якщо ви вже маєте сім'ю або супутника, постарайтесь свої ностальгічні настрої звернути на них. Цим ви позбавите себе від можливих неприємностей у майбутньому. Не забувайте про здоров'я. Присвятіть вечір активному відпочинку та підтримці хорошої форми. Близнюки. День одержання таємних знань, осягнення істин і духовного очищення. З усіх сторін це вдалий день, правда, трудитися доведеться більше звичайного. Ймовірно, що на роботі вас просто завалять справами, але засмучуватись з цього приводу не варто, так як ваші старання будуть помічені і винагороджені. Рак. Сьогодні уникайте агресивності і стримуйте свої емоції, щоб в черговий раз не допустити зривів у відносинах з колегами по роботі і знайомими. По можливості уникайте контактів з вічно незадоволеними і нудними людьми. Лев. Слід звернути увагу на своє самопочуття. Хороший день для збору лікарських трав або лікування методами народної медицини. У сфері професійної діяльності посилюється інтуїція і дар передбачення. Для жінок левів імовірні нові знайомства. Діва. В цей день ділова активність і старанність у будь-якій роботі повинні принести очікувані результати. Сьогодні вам доведеться зробити вибір між приємним і необхідним. Вас очікують зміни, які збільшать шанси на успіх, ймовірна незапланована поїздка. Терези. Сьогодні уникайте подвійності. Бажання загребти жар чужими руками в черговий раз доведе до зривів у відносинах з колегами. Другу половину дня присвятіть власному здоров'ю. Скорпіон. День пов'язаний з втратами. Постарайтеся бути економнішим і тримати під контролем фінансовий сімейний стан. Поїздки рекомендується відкласти до весни. У літніх і ослаблених людей можливі різке погіршення стану і загострення захворювань. Стрілець. Ділова активність і приголомшлива працездатність повинні принести очікувані результати. Проте ваш життєвий потенціал знаходиться в нестабільному стані. Зірки не рекомендують ризикувати чи займатися покупками. Козиріг. Незвичайні творчі ідеї можуть призвести до прекрасних результатів, якщо не квапити події і приступити до реалізації задумів з притаманною вам докладністю і діловитістю. Сприятливий відпочинок у колі сім'ї, подорожі, ігри з друзями або дітьми, які будуть раді спілкуванню з вами. Водолій. Суперечливий день. Можливі несподіваний прибуток або непередбачені витрати. Постарайтесь не ризикувати, не довіряйте першому враженню, воно буде помилковим. Здатність до аналізу і гострий допитливий розум допоможуть вам знайти вихід із суперечливих ситуацій.
Риби – день накопичення знань і початку нового кола розвитку. Зірки рекомендують рішуче братися за всі запропоновані справи і не опускати можливості домогтися успіху. У другій половині дня вас чекають випробування у відносинах між батьками і дітьми. Не виключений спалах ревнощів або сварка через гроші. І це все на сьогодні. Залишайтеся з нами за будь-якої погоди.